Вітаю вас. В ефірі інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 жовтня. Сьогодні у випуску. Новий депутат та більше 40 земельних рішень. Обранці зібралися на позачергову сесію міськради. Сумчани вийшли на пішу ходу проти зубожіння та бідності. На Сумщині відкрили перший центр військово-патріотичного виховання. Новий депутат та більше 40 земельних рішень. Обранці зібралися на позачергову сесію міської ради. Більшість питань порядку денного не прийняті на попередньому засіданні рішення. Новий депутат. Позачергова сесія міської ради починається з оголошення від виборчої комісії. Посвідчення отримує головний лікар обласної дитячої лікарні. Згідно з рішенням Сумської міської ради про дострокове припинення повноважень депутата Сумської міської ради 7-го скликання Рябинкова Олексія Віталійовича від Сумської міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» визнати обраним наступного за черговістю кандидата в депутати Сумської міської ради від Сумської міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» Змислю Ігоря Федоровича. На порядку денному 52 питання, 45 з них входять до пакетів. Про оренду земельних ділянок, поновлення договорів оренди, експертно-грошову оцінку земель, надання дозволів на розробку проєктів землеустрою та врегулювання земельних питань фізичних осіб. Усі рішення підтримують, як і 7 депутатських запитів. 29 за, рішення прийнято. Окремо розглядають рішення про надання в оренду земельної ділянки по вулиці Березовий Гай ТОВ «Амусон». Вони вийшли з пропозицією, щоб поруч, яка земельна ділянка знаходиться, щоб надати їм можливість побудувати там сортувальну лінію, але не таку, яка в них є, а з більшими масштабами. Якщо вони це роблять, то, будь ласка, хай вони це роблять. Це їх кошти, це інвестиції, це, друзі, не бюджетні кошти, але і оренда, до речі, буде 10 тисяч гривень, по-моєму, на місяць. За надання земельної ділянки 19 голосів. Рішення не прийняте. 19 за, рішення не прийнято. Стосовно рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок з будівельною компанією «Федорченко» виникають суперечки. Депутати кілька разів повертаються до голосування, але рішення не приймають. Наостанок обранці підтримують рішення про розроблення містобудівної документації на перетині вулиць В'ячеслава Чорновола та Люблінської. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах та в інших обласних центрах України відбулася попереджувальна акція «Хода проти зубожіння та бідності». Її учасники обурені рівнем життя та державною політикою влади. Говорять, головна мета – бути почутими. Життя, роботу, зарплату! Гідне життя, роботу, зарплату! Гідне життя! З такою вимогою напередодні прийняття державного бюджету сотні сумчан долучилися до акції протесту. Пенсіонери, медики, освітяни, представники профспілок, члени соціал-демократичної партії, ветеранських організацій рушають з плакатами під стіни облдержадміністрації. Це попереджальна акція, на якій представники громадянського суспільства хочуть нагадати владі, що влада і держава буде сильною тоді, коли буде сильний, стабільний народ, прості люди, коли будуть нормальні робочі міста, гідна заробітна плата, щоб молоді не шукати кращі долі в інших країнах. От тому це акція про те, що щоб акцентувати увагу і уряду, і влади, і парламенту при прийнятті бюджету, врахуйте, що ми є, нас мільйони, врешті-решт ми є джерелом влади, ми обираємо цю владу. І ми хочемо, щоб влада все-таки чула нас. Пані Людмила 30 років працювала на ПАТ «Сумихімпром». Нині отримує пенсію у 2000 гривень. Говорить, життя перетворилося на існування. Економиш на собі постійно. До нашої ж те, що є. Трудно. Повишається таке, то ж і продукти повисяться, які ми не в состоянні купити. Ми і так ходимо, шукаємо, де 5 копійок дешевше. Всі ми ж думаємо о лучше. Ну, о світлому будущем всю життя нас не вчили. Мечтали, що будемо лучше жити. А воно, як послухаєш, за границею люди путешествують, а нас пенсіонери по мусорках. Так як можна виживати?
Мітингувальники говорять, ціни європейські, а пенсії українські. Аби відстояти свої права, змушені вдаватися до таких акцій протесту. Хочу, щоб жили достойно, а нас ціни ростуть і ростуть. І, наскільки мені відомо, серед тих, які магнати, говорять, а ми будемо їх повишати, покуда будуть платити. Як можна за ту пенсію прожити, якщо його не вистачить? За квартиру заплатить. Вот в зимний период входим, чтобы тарифы те, которые сегодня на горячую воду, на отопление, думают, цены на газ повысит. Ну куда, а чем расплачиваться за эти тарифы? Двухкомнатная квартира около 3000 стоит. Где такие деньги взять? Есть пенсии, которые люди получают меньше прожиточного минимума. Это никуда не годится. До акции долучилися и освітяни Сумщины. Говорят, такий крок обумовлений низьким рівнем життя. Наша делегація в складі 15 чоловік прибула з вимогою, звичайно, що підвищення найперше заробітної плати педагогічним працівникам, обслуговуючим персоналу, дошкільній освіті, позашкіллю, тому що в нас позашкілля зараз трошки недооцінюється чи недофінансовується, але ж є це питання. І, звичайно, тарифи, які підвищуються, людям треба платити за комунальні послуги, а зарплата мізерна. Син працює медиком, теж він мені кожен раз говорить про те, що мама, я поїду за кордон, мабуть, і кажу, та ні, будемо якось, ну, я думаю, що покращиться. То з надією на це ми приїхали сюди. По завершенню акції громадяни підписують резолюцію та передають обласним посадовцям. Я думаю, що тут всім нам потрібно об'єднати свої зусилля. Адміністрація в сьогоднішньому її форматі, вона повністю розділяє позицію людей, вона стоїть на вашому боці, хочу вас в цьому запевнити. Я візьму ці бумаги, ми разом з Олександром Леонідовичем, з народними депутатами від Сумщини, обов'язково передамо, повеземо. І на цьому тижні я в п'ятницю поїду також в Київ і передам ці всі вимоги. Будемо просити і наполягати на тому, щоб вимоги людей були враховані. 17 жовтня відбудеться загальноукраїнська акція біля стін уряду. Якщо в столиці на мітинг не відреагують, сумчани обіцяють боротися за гідне життя більш масовими виступами. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Перша перемога сумчан. Окружний адміністративний суд задовільнив позов Олександра Соколова до Департаменту соціального захисту і визнав дії працівників установи щодо відмови у наданні субсидій незаконними. Подробиці у сюжеті. Врахування прибутків зареєстрованих, але не проживаючих в оселі членів родин та колишніх чоловіків. Через абсурдність правил нарахування субсидій необхідної підтримки від держави позбавили тисячі сумчан, стверджує правозахисник Олександр Соколов. Люди, обурені діями міського департаменту соцзахисту, звернулись до правозахисника. Коли я відкрив постановлення, ко мені люди приходять і просять проконсультувати. Я бачу, що чорним по білому написано: членом домохозяйства є лицо, яке зареєстроване і фактично проживає. А наші працівники департаменту читають це предложення частично, тільки до слова «і зареєстроване». А фактически проживают, не хотят учитывать. В этом вся и проблема. Конечно, меня больше всего возмущает то, что они всех считают дураками. И второй момент. Понимаете, ну, у каждого из нас есть бабушки, дедушки, да, которые, исходя из своих пенсий, не могут оплачувати комунальні услуги, які без того являються, ми знаємо, тарифи необоснованими. Олександр Соколов разом із сумчанами направив до окружного адміністративного суду низку позовів проти департаменту соціального захисту. Вот уже появились первые результаты. Суд на стороне людей и принято уже ряд судебных решений в пользу сумчан. На жаль, говорить правозахисник, ці рішення стосуються лише тих жителів міста, які звернулись до суду. Тож, аби змусити працівників департаменту діяти в межах закону, просить сумчан об'єднатись навколо спільної проблеми. Ми пропонуємо всім людям, у яких є проблеми в назначенні субсидій, зібратися на мітинг и потребовать от работников департамента взять эти судебные решения за основу, их не обжаловать и применять те выводы суда, которые там будут изложены в отношении других лиц, і таким образом виконувати закон і не морочити людям голову. Захід планують провести 18 жовтня о 12:30 біля департаменту соцзахисту на Харківській, 35. Аліна Родакова, Максим Ткачов, АТВ.
Перший центр військово-патріотичного виховання на Сумщині відкрили на базі Недрегайлівського професійного училища. До кінця року в області почнуть діяти ще 5 таких закладів. Кошти на оновлення приміщень та поповнення матеріальної бази виділені із обласного бюджету. Влітку обласна рада прийняла рішення про відкриття на Сумщині 6 центрів військово-патріотичного виховання. Повноваження з розробки методичної бази та створення центрів поклали на заклади профтехосвіти. 3 місяці по тому першим презентувала своє напрацювання Надригайлівське ВПУ. Фінансування обласне. Ми можемо виділяти кошти обласного бюджету, залучати кошти додатково. Спільно ми створили отакий центр, і ви знаєте, на цей час це дуже добре для того, щоб хлопці отримали ті навички, які вони потрібні. Тобто вони будуть готові вже йти до Збройних сил України. Коли ми вирішували, в яких закладах освіти це краще зробити, то ми вирішили, що це будуть професійно-технічні навчальні заклади. Бо найбільший відсоток хлопців, які йдуть до Збройних сил України, це хлопці, які випускники у нас професійно-технічної освіти. Центр відкривають напередодні Дня захисника України. Згадують тих, хто пішов захищати державу. Хвилиною мовчання вшановують 2 випускників училища, які загинули в зоні АТО. Далі запрошують представників районів побачити, що вдалося зробити за 3 місяці. Понад 1,5 мільйони витратили на придбання навчальної пневматичної зброї, лазерного тиру, облаштування кабінету захисту вітчизни та професійної смуги перешкод. Буквально в неділю ми повернулися із зборів батальйону територіальної оборони. В принципі, ми бачимо тут те, чому нас вчили там. Тобто ця ж зброя, ті ж самі обладунки і бронежилети. Тому, я думаю, нашим дітям це однозначно буде потрібно. І те, що вони тут отримують, навчаючись, це принесе їм користь в майбутньому. Обладнали центр згідно державних стандартів. Впродовж 2 років юнаків обіцяють навчити азам військової справи. Вони будуть знати будову автомата, вже калашника, будуть знати. Я думаю, ми, звичайно, налагодимо стрільбу бойовими патронами. Будуть вони стріляти із пневматичної зброї, хоча початкові вправи це все, бо багато з них мають цього немало можливості. По фізичній підготовці вони піднімають тут і виконують і вправи з гірями, і полосу перешкод, і воєнізовані кроси, і будову гранати будемо вивчати, вивчаємо. І в нас є сіміни, в нас фактично майно і для проведення занять з медицини. На все це за програмою 105 навчальних годин. Та й свій вільний час хлопці з задоволенням проводять в центрі. Набагато цікавіше, звісно, автомати, постріляти, не знаю, це побігати навіть, це цікаво по тій полосі препятствий. Все, чого я тут навчуся, або ми, оце училище, що тут навчиться, знадобиться. Так подобається. Чим саме? Не знаю. Розвиватися можна душі. Це обов'язок кожного чоловіка захищати свою країну. Згідно з обласною програмою військово-патріотичного виховання, на Сумщині має працювати 6 таких центрів. За словами керівника департаменту освіти, до кінця року матеріальна база для здобуття знань майбутніми захисниками України буде створена в Конотопському аграрному ліцеї, Глухівському, Роменському, Хотінському та Шоскінському училищах. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Понад 148 мільйонів гривень. Результат роботи податкової міліції Сумщини за 9 місяців року удвічі перевищив минулорічні показники. Що дозволило досягти такого економічного ефекту? Далі у сюжеті. Прес-конференцію податківці збирають, аби прозвітувати про результати роботи міліції за 9 місяців. Підкреслюють, є про що говорити, бо показники роботи більш ніж удвічі перевищують досягнення минулого року, хоч пріоритети лишаються незмінними. Пріоритетними напрямками в діяльності податкової міліції залишаються це викриття резонансних кримінальних правопорушень, виявлення та ліквідація транзиту конвертаційних груп, викриття кримінальних правопорушень у митній сфері та ліквідація так званих центрів мінімізації митних платежів, протидія незаконному обігу підакцизних товарів, упередження розкрадання податку на додану вартість та відшкодування завданих державі збитків та як наслідок забезпечення максимально надходження грошових коштів до бюджету України. Про результати розслідувань справ звітує начальник оперативного управління. Припинено діяльність 6 підпільних цехів, вилучено підакцизних товарів на суму понад 60 мільйонів гривень. У сфері зовнішньоекономічної діяльності викрито 14 правопорушень, ліквідовано центр мінімізації митних платежів з оборотом 30 мільйонів гривень. А в результаті збільшення вартості задекларованих товарів додатково сплачено 52 мільйони гривень митних платежів. Та найбільш резонансні справи по конвертаційних центрах.
Виявлена та припинена діяльність двох міжрегіональних конвертаційних центрів із загальним обігом понад 650 мільйонів гривень, які діяли на території Сумської, Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей. Організатори даних схем надавали послуги з незаконного переведення готівкових коштів, безготівкових коштів в готівку за винятками 12-10%, що слугували їхнім, були їхнім заробітком. Після закриття центрів держава додатково отримала до бюджету 12 мільйонів гривень, а слідчі податкової міліції направили до суду більше двох десятків справ. Та головне завдання, аби збитки, заподіяні державі, були відшкодовані. Тут теж мають позитивні результати. За 9 місяців поточного року, за результатами проведення комплексу слідчих та розшукових дій, зібрання неспростовних доказів, слідчими було відшкодовано 20 мільйонів 917 тисяч гривень, що є 100% показником по відношенню до встановлених збитків кримінальних проваджень. По всіх напрямках показники роботи більш ніж вдвічі перевищують результативність попереднього року. Керівництво фіскальної служби області говорить, завдяки повному укомплектуванню штатів оперативних та слідчих управлінь підвищилася якість роботи. А економічний ефект від діяльності податкової міліції склав понад 148 мільйонів гривень. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Лижна база у Токарях не зможе приймати всеукраїнські та міжнародні змагання із біатлону через низьку якість покриття. Аби цього не допустити, обласна влада обіцяє зробити капітальний ремонт траси. Замість пари лиж – лижо-ролери. Біатлон хоч і зимовий вид спорту, але тренування не припиняються ані влітку, ані восени. Після кола пробіжки спортсмени стають на вогняний рубіж. І плавний спуск, не торопясь, останні терпіть. Молодець. Обучення йде легше. В стрільбі, іменно в стрільбі. Ну, хлопці там, ну, чуть-чуть позже, ну, стрільба теж, як кому Богом дано. Буває, можеш і 5, і 4, і 3 роки тренувати, якщо не дано чоловіку. Хист до цього діла, як сказати. Тетяна Баранюк займається біатлоном вже 8 років. У спорті рівняння тримає на видатного французького біатлоніста Мартена Фуркада і, звісно, сестер Семеренок. Юна спортсменка мріє, аби вдома на Сумщині були створені всі умови для занять олімпійським видом спорту. Траса, в принципі, м'яко сказати, розвалюється на глазах. Да? Тобто, спочатку, коли я займалася, вона була одною, вже спустя 8 років вона вже дирки, палки застряють, тобто наконечники ламаються, неудобна траса. Ми були в Чернігові, там, звісно, получше траса. Представники «Динамо», тренери, депутати на чолі з головою облради оглядають лижну трасу, аби на місці вирішити, що саме варто робити. Много жалоб на трасу, і вже в наступному році здесь не будемо проводити соревнования тільки з-за того, що плохое качество покриття. Поэтому обратился к главе обласної ради, который поддержал, в принципе, все-таки капітальний ремонт траси провести. 4,5 метри завширшки – такою має бути траса. За попередніми підрахунками, її ремонт обійдеться у 5-6 мільйонів гривень. Я зараз буду робити все для того, щоб тут траса була іменно по всім построєна, по всім стандартам міжнародним, щоб було можна проводити будь-які соревнования. Будемо робити все, значить, для того, щоб дійсно воно тут заработало так, як треба. Тому що ну, ми не можемо, я, по крайней мере, не можу допустити, щоб при мені от умерла наша слава біатлонна сумська. Такого бути не може. Планують зробити і освітлення траси, адже за умов, коли рано темніше, діти вимушені завершувати тренування о 3-й годині. Щодо нового інвентарю, то для школи вищої спортивної майстерності було придбано 17 пар лижоролерів на суму понад 100 тисяч гривень. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.